Мітингувальники вимагали від керівництва запорізької поліції повернути за грати підозрюваних у вбивстві Віталія Олешка, яких 30 травня рішенням Бердянського суду було випущено з-під варти під домашній арешт. Учасники акції закликали правоохоронців активізувати пошук замовників вбивства. В нашій області коїться дуже багато різних кримінальних справ, і деякі кримінальні справи або не розслідуються зовсім, або розслідуються неналежним чином. Зібралися люди саме по питанню Сармата, тому що була акція у Бердянську, проходила акція під судом, коли випускали тих людей, які звинувачуються у вбивстві, і начебто є дуже багато доказів. Дуже багато часу вже пройшло, цих людей випускають. Була смертна кара Сармата. Його розстріляли серед білого дня на власному подвір'ї. Причому вбивці поводились дуже спокійно і зухвало. Зовсім не хвилювалися. Чому? Тому що знали, що судова влада їх відпустить. І коли ми дізналися, що їх випустили під домашній арешт, ми просто були в шоці. Також мітингувальники вимагали закрити наркопритони і точки реалізації наркотиків, припинити розповсюдження алкогольних напоїв у житлових районах міста. Ми все время домагалися, щоб була дійсно правова держава, щоб був закон один для всіх, щоб ми жили як цивілізовані і розвинені країни світу, це на самій багатій землі в Україні. Коли нас багато колесних копалин, ліси, поля такі, але ми в Європі перше місце по корупції і останнє по бідності. З учасниками акції провів бесіду начальник головного управління Національної поліції в Запорізькій області Микола Лушпієнко. Розпочав розмову з вибачення за нерозкриті в регіоні злочини. Прошу пробачення за отих декілька десятків тисяч потерпілих, що злочини до сьогоднішнього дня поки що не розкриті. І говорю відверто, лукавить не буду. Вони не будуть, можливо, всі розкриті. Щось розкриється, щось не розкриється і все далі. Тому що розкриття злочин – це дуже така ситуація, вона починається з моменту огляду місця пригоди, з моменту виїзду слідчої оперативної групи. Собрати всю доказову базу, яку можна було собрати по гарячим слідам, на жаль, практично неможливо. Деякі наплівательські відносяться до, на жаль, і таке є, все далі. Це сказати, що загалом вся поліція Запорізької області веде себе таким чином, так відноситься до людей, це просто неправильно. Микола Лушпієнко повідомив присутнім, що рішення звільнити підозрюваних у вбивстві Сармата з-під варти ухвалив суд, і Національна поліція не має повноважень впливати на ці процеси. Щодо недоліків у роботі патрульної поліції у викритті вуличних злочинів, пообіцяв мітингувальникам зібрати найближчим часом нараду з керівництвом патрульної служби і обговорити необхідність більш активного реагування на вуличні правопорушення. Це стосується точок розповсюдження наркотиків і алкогольних напоїв у житлових районах міст Запорізької області. Стосовно останнього, навів результати рейдів поліції за поточний рік. Штрафів накладено, знову ж накладує суд і відповідна комісія, майже на 70 тисяч вилучено ото по наливайкам, включаючи ваші ці 200 літрів, мабуть, 600 літрів алкогольної продукції. А ще взагалі по цій ситуації ми вилучили 1,5 тонни, майже тонну 600 літрів спирту і всякої цієї бадяги, там все проще, на 150 тисяч гривень. Учасники розмови домовились більш тісно співпрацювати у виявленні правопорушень у Запорізькому регіоні та розслідуванні фактів нехтування службовою дисципліною з боку поліцейських. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.